У Шпулі службовий пес виявив наркотиків на понад 1 мільйон гривень. Про це інформує прес-служба поліції Черкаської області. Зі слів заступника начальника кінологічного центру майора поліції Євгенія Коваленка, пошук наркотиків під час обшуку, огляд транспорту та наявність заборонених речей – справа непроста. Найкраще з таким завданням справляється ротвейлер «Титан». Із ним Євгеній виїздить на будь-який виклик, пов'язаний із наркотиками – адже впевнений, якщо на місці злочину є заборонені речі, чотирилапий їх обов'язково знайде.